Найперша відома конструкція друкарської машини була запатентована у 1714 році англійцем Генрі Мілом. Однак перша діюча друкарська машина була створена у 1867-му Крістофером Шолзом. Вона була розміром зі стіл і друкувала лише великими літерами. Першою людиною, яка отримала друкарську машину Шолза, був Марк Твен. І він же став першою людиною у світі, яка віднесла свою публікацію «Пригоди Тома Сойера і Гекельбері Фіна» видавцеві в друкованому вигляді. А остання друкарська машина була виготовлена у 2011 році. І це лише мала частина історії. Давайте дізнаємось більше. Кожна така машина мала досить складний механізм, який вимагав вельми серйозного складного обладнання, через велику кількість дрібних деталей, виготовлення яких потребувало високої точності. Беззаперечними лідерами до 1959 року на ринку друкарських машин була американська фірма Underwood. Їх свого часу називали найсучаснішими. Також друкарські машинки спричинили появу нової професії – секретар-машиніст. Це була переважно жіноча професія, яка потребувала високої швидкості друку та грамотності. Вищого класу вважалось. Професійною секретаркою-машиністкою вважались дівчата, які могли вибивати 100-120 знаків на хвилину. Були навчальні комбінати, спеціальні курси, куди кожен бажаючий освоїти цю професію міг прийти на навчання. Технічний прогрес не стояв на місці, і згодом з'явились переносні друкарські машинки. Вони складались у невеликий футляр. З ними можна було подорожувати, а в необхідний момент вона завжди була під рукою. Трохи пізніше технічний прогрес спричинив появу електричної друкарської машинки. Їх можна було підключити до мережі, і вже не потрібно було зусиль для того, щоб щось надрукувати. Достатньо було легкого дотику, що, звісно, полегшувало роботу людині, яка працювала на цій машинці. Головною особливістю друкарських машинок був унікальний шрифт кожної. Він не повторювався, навіть якщо вони були від одного і того самого виробника. Можливо, це була особливість механізму, а можливо, це робили спеціально. Точно невідомо. І це давало можливість різним органам влади вести облік. Більше того, я пам'ятаю, що в радянські часи була практика, всі організації, які користувались друкарськими машинками, повинні були друкувати конкретний текст, як зразок, і вони зберігались в архівах тієї чи іншої контролюючої організації. Звісно, всі друкарські машинки потребували певного догляду – чистки, змазки та заміни стрічки, а деякі навіть мали функцію одночасного друку до 6 екземплярів. Це здійснювалося за допомогою копіювального паперу, який також часом треба було замінювати. Ну а з часом друкарські машинки витіснили комп'ютери.